Привіт, потішними видалися спортивні вихідні і почнемо з ближчого. Великий футбол після зимової перерви для місцевого вболівальника відкрив ФК Тернопіль, який на центральному стадіоні міста прийняв Стрийську Скалу. І тут, попри мінімальний рахунок 1-0, перемогу тернополян слід назвати цілком заслуженою. Видовищності матчу ФК Тернопіль та Стрийської Скали завадило поле тернопільського стадіону, яке не встигло оновитися після затяжної зими. Грати довелося фактично у болоті. Готовішими до цієї обставини виявилися тернопільські муніципали, які більше тримали м'яч та змістовніше атакували. Підтвердження цьому гол у ворота Скали на 25-й хвилині. Ігор Сороцький замкнув прострільну передачу Семенця. По перерві малюнок гри не змінився, втім свої атаки реалізувати тернополянам більше не вдалося. До реальної загрози біля воріт ФК Тернопіль гості зі Стрия не спромоглися. 1-0 – заслужена перемога муніципальної команди. Якби поле було б нормальне і рівне, то би проти технічної команди Скали нам було б важко стримувати їхні атаки. А так, погода, можна сказати, це наша погода. Ми, в нас більше гра виходить, коли дощ навіть йде. Ми граємо там більше такий силовий футбол на контратаках. Думаю, сьогодні нам це вдалося. При сьогоднішній грі, при цьому важкому полі, ви бачите, напротив двох таймів команда боролась, хотіла забити і забити другий гол було б, може, і більше. Але ситуація вся в тому, що з острахом психологічно ми зберігали результат для того, щоб досягнути позитивного результату. Результат – 3 здобуті очки. ФК Тернопіль, який є дебютантом другої ліги, продовжує займати третю сходинку у турнірній таблиці. Бажаємо, щоб таким вдалим був весь сезон для нашої команди. Команда є забезпечена повністю фінансуванням, гравці отримують необхідну заробітну плату, клуб забезпечений всім необхідним. Звичайно, ми будемо вдячні тим спонсорам, які долучаються додатково до фінансування команд, тим більше команда наша, спільна, міська. Наступну гру муніципали Тернополя проведуть на виїзді. У суботу, 20 квітня, в Чернігові вони зіграють із Десною. Тернопільська Нива свій перший офіційний матч сезону провела на виїзді в Овідіополі проти тамтешнього Реалфарму. Претензії на вихід у першу лігу зелено-жовті підтвердили перемогою 3-0. Це дозволило скоротити відставання від лідера групи А другої ліги чемпіонату України з футболу Чернігівської Десни із 10 пунктів до 7. На старт матчу проти Южненського Реалфарму у Неви вийшло відразу 7 новачків. І зміни, яких зазнала команда у зимове міжсезоння, пішли їй на користь. Вже з перших хвилин гри в Овідіополі Нива захопила ініціативу і втримувала ігрову перевагу впродовж всього тайму. Втім, пробити кіпера Реалфарму до перерви тернополянам не вдалося. Сприятливішим для реалізації виявився тайм другий. На 58-й хвилині зустрічі Андрій Кікоть реалізував пенальті. При цьому реалфармівці залишилися в меншості. І ще 2 голи тернополяни провели під завісу матчу. Спершу на 87-й хвилині після прострілу забив Мельник. За 2 хвилини рахунок до розгромного довів Тарас Яворський. 3-0 на користь Ниви, яка залишається на другому місці. І завдяки перемозі скоротили відставання від лідера Десни до 7 пунктів. Наступний матч Нива проведе у рідному Тернополі. В неділю, 21 квітня, зелено-жовті приймуть черкаський Славутич. 8 очок із 9 – такий результат продемонструвала тернопільська галичанка в першому етапі плей-офу за 5-8 місце жіночої суперліги з волейболу. 3 перемоги у 3 матчах. Єдиний заліковий пункт галичанка втратила в грі проти Керкінітідес із Євпаторії, яку вона здолала з рахунком 3-2 за партіями. Перший етап плей-офу жіночої суперліги з волейболу за 5-8 місця приймав Тернопіль. У боротьбі тут зійшлося 4 команди – господарі Галичанка, Вінницький Кряжмедуніверситет, Регіна із Рівного та Євпаторійська Керкінітіда. Рідні стіни Галичанку не підвели. 3 перемоги у 3 стикових матчах та 8 залікових очок із 9 можливих. Максимум – по 3 очки Галичанка награла проти Регіни і Кряжу, обігравши обох суперників із одинаковим рахунком 3-1. 2 очки дісталося за перемогу над Керкінітідою. Там непрості 3-2 за партіями на користь тернополянок. Це боротьба за виживання, 5-8 місце. І так як в нас команда дуже молода на сьогоднішньому етапі, то дуже велику роль грає психологічний фактор. І скільки фактор майстерності, скільки фактор психології. Другий фактор, який нам йшов в мінус по підготовці до сьогоднішнього тура, це відсутність одного з ключових гравців, нападаючи Саші Беценко. Але не дивлячись не на то, дівчата зібралися і все-таки з 9 очок ми 8 очок заробили і практично собі на 90% гарантували місце в суперлізі вже. Попереду іще 3 етапи плей-офу, найближчий за 2 тижні у Євпаторії. І на сьогодні це все. Любий спорт, побачимось.